Година запитань до уряду, а в порядку денному всього одне єдине питання. Це звіт Віталія Єрема, генерального прокурора, щодо розслідування резонансних злочинів в Україні. На цю зустріч депутати чекали довго, деякі з них вже навіть почали ініціювати збір підписів, аби відправити його у відставку. Єгор Соболєв, депутат із «Самопомочі», показує підписи тих депутатів, хто за розгляд питання про відставку. Але розгляду не буде, бо бракує 8 підписів. Тому генпрокурор починає звіт. На екрані всім відомі обличчя. Проблема, каже Єрема, в тому, що вони переховуються в Росії. Мною на адресу Генерального прокурора Російської Федерації направлені звернення щодо встановлення місця знаходження та затримання Януковича, Азарова, Захарченка, Пшонки, Якименка, Ратушняка та інших. Депутати нагадують генпрокурору, що парламент визнав юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Тому питають, коли за справу Небесної Сотні причетності до цього оточення Януковича візьметься Гаага. Матеріали Міжнародний кримінальний суд передає прокурор Міжнародного кримінального суду. І ми недавно зустрічалися з його представником. Всі необхідні матеріали слідчі ми передали туди, вони зараз вивчають і приймуть рішення відповідно до своїх повноважень. Та головне, депутатів цікаво, чому в структурі прокуратури прокурори не змінюються. Чи готові ви змінити обличчя прокуратури, поставити нових незалежних людей? Тому що народ вимагає змін, народ вимагає покарання злочинності. Сьогодні жодного прокурора області і керівництві в Генеральній прокуратурі, як главків, так і заступників, практично немає із минулої влади. Якщо у вас є конкретні зауваження до діяльності конкретного прокурора, я готовий вжити заходів, направити перевірку і звільнити цю людину. Перед депутатами генпрокурор звітує мало не годину. На закінчення за нього заступилася Юлія Тимошенко. Каже, один в полі не воїн. Сьогодні обурення в залі, яке ми чуємо, воно викликано тим, що суспільство, в тому числі і парламент як частина суспільства, відчуває, що система владна вже після Майдану, після революції пробуксовує. І тому зараз обрушити всі питання на одного генерального прокурора – це, мені здається, звузити питання. Я готовий повністю вичистити, як ви говорите, прокуратуру від тих негідників, які вчиняли злочини і являються корупціонерами. Разом з вами. Давайте допомагайте мені, приходьте, давайте звернення. Юлія Іншар, Олексій Жиленко, програма «Вікна» СТБ.